Мої вітання на календарі 15 липня, середа. У студії працює Світлана Бабуська. Мої колеги вже готові поділитися з вами інформацією про головні події доби. Тож сьогодні у випуску дізнавайтеся про таке. Смерть єпископа. Трагічна новина. Коронавірус у сьогоденні. Карантин триває. На межі – село без станції. Розпочинаємо випуск із важливої новини. На засіданні прийняли постанову про призначення чергових місцевих виборів 25 жовтня 2020 року. Проведення чергових місцевих виборів – логічне завершення процесу децентралізації. Також цим документом Верховна Рада України дає доручення Центральній виборчій комісії призначити на 25 жовтня перші місцеві вибори у новоутворених об'єднаних територіальних громадах, у яких вони пройдуть одночасно з черговими місцевими виборами. Окремо варто додати, що постанова містить звернення до Кабінету міністрів щодо розробки спеціальних заходів на випадок, якщо на час проведення виборів буде посилений карантин через пандемію COVID-19. Адже, на жаль, це наша нова реальність і фактор такої небезпеки ми ігнорувати не можемо. Вчора ввечері 14 липня на 68-му році життя пішов у вічність правлячий єпископ Мукачівської греко-католицької єпархії Мілан Шашік. Як повідомляє офіційний сайт Мукачівської греко-католицької єпархії, ще 12 липня владика Мілан Шашік очолив літургію з нагоди храмового свята апостолів Петра і Павла у селі Верховина Бистра Великоберезнянського району. Детальніша інформація про причини та обставини смерті владики наразі відсутня. Владика Мілан Шашік очолював Мукачівську греко-католицьку єпархію як апостольський адміністратор від 12 листопада 2002 року, а 17 березня 2010 владика Мілан був призначений правлячим єпископом-ординарієм. Для католиків смерть правлячого єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії владики Мілана Шашіка – це велика духовна втрата. Помолитися за новоприставленого до Ужгородського Хрестовозвиженського греко-католицького кафедрального собору з самого ранку прийшли чимало вірників. Детальніше про це Ірина Ковальчук. Останню літургію з нагоди храмового празника апостолів Петра і Павла владика Мілан відслужив кілька днів тому, 12 липня, в селі Верховина Бистра, що на Великоберезнянщині. Вже ввечері 14 липня життя єпископа Мукачівської греко-католицької єпархії раптово обірвалося у Хрестовоздвиженському греко-католицькому кафедральному соборі, його голос з останньої служби звучить у запису. Це є свято нашого собору. Що означає нам це свято, дорогі у Христі? Воно нам кладе велику увагу на хрест Господній. На хресті умирали люди. Це була та, вважала за найстрашніша, найжахливіша смерть, кара, померти на хресті. Вірники самого ранку зібрались на службу в кафедральний собор, аби помолитися за упокій владики Мілана. Для католиків краю це велика духовна втрата. Втрата. Це не можна об'яснити. Це шок, ми не знаємо, як буде. Але ну все Божа воля. Ми ж прихожани сюди, до цей собор, але я із села Доманинець. Але знаєте, це шок, ну не знаю, як це сказати. Я не можу говорити. Ми приходили сюди до храму, ми вірники кафедрального собору. Добрим, відзивчивим. Дуже почитав нашого блаженного Теодора Ромжу. Постійно, кожен день я бачила, він ходив до нього, молився. Мілан Шашік народився 17 вересня 1952 року в Словаччині. Після закінчення школи вступив до згромадження місіонерів, вивчав філософсько-богословські предмети у Братиславській семінарії і в 1976 році прийняв священниче рукоположення. Після навчання в Римі, де здобув ліцензіат з богослов'я духовності, протягом 6 років працював в апостольській нунціатурі в Києві, а також душпастирював в Закарпатті. Після призначення 12 листопада 2002 року апостольським адміністратором Мукачівської греко-католицької єпархії 6 січня 2003 року владика Мілан отримав архієрейське рукоположення з рук папи Івана Павла ІІ. 17 березня 2010 року владика був призначений правлячим єпископом-ординарієм. Закарпатці кажуть, у вічність відійшла знакова постать, яка була прикладом для багатьох та вчила дотримання євангельських принципів не лише словами, а й діями. Робимо разом добро, стараємося зробити добро, любимо один одного,
Візьмімося разом, православні, греко-католіки, римо-католіки, протестанти, невіруючі, зробімо щось доброго для цієї країни, в якій живемо, для цього міста. Це не є розв'язка утікати за кордон. І проблеми кожна людина несе собі з собою, чи буде жити в Америці. А Господь будує то, ту спільноту любові, якою може бути церква, де дійсно показується перемога Воскреслого Ісуса Христа. Серце владики Мілана перестало битися на 68-му році життя. Щоб наші люди, без огляду на то, я кажу, наші люди, для мене наші люди, це не означає тільки греко-католіки, але просто ті люди, які тут живуть, щоб не чулися самітними. Не є то легко, але велике діла будуються з малого. Так що я бажаю всім людям, щоб ми один в одному виділи брата, щоб перестала ворожнеча між нами, щоб закінчилися ті чвари, щоб ми зуміли якось разом молитися, тому що коли прийдемо перед Господа, там не буде окреме небо для православних, для греко-католіків, чи для римо-католіків або протестантів. Хто так думає, що буде мати окреме небо, ти знайдеться в аді. Тому що відокремитися від інших, то якраз є та самітність, яка є в пеклі. А в небі там є спільнота любові. Ряд ЗМІ повідомляють, у Тячівській районній лікарні помер селищний голова Дубового Василь Носа. Попередньо відомо, що у 63-річного чоловіка був встановлений діагноз COVID-19, повідомляє місцеве видання. Його було доставлено до медзакладу у вкрай важкому стані. За минулу добу на Закарпатті виявлено 57 випадків COVID-19, 78 людей одужало. Відповідні дані станом на 8 ранку 15 липня оприлюднили у Закарпатській ОДА. За минулу добу 57 осіб підтверджено коронавірус методом ПЛР, 78 одужали. Загалом одужало 1379 закарпатців, яких було підтверджено коронавірус методом ПЛР. З початку пандемії у 4112 закарпатців встановлено діагноз COVID-19, із яких 564 медики та 220 діти. Що таке коронавірус? Чи варто носити маски та дотримуватися дистанції? Які наслідки цієї хвороби? Саме на такі питання наші журналісти отримали відповідь у пересічних виноградівців. Більше про думки людей з цього приводу знає Каріна Риган. Є коронавірус чи його немає? Питання, над яким роздумовує зараз чи не кожен. І думки з цього приводу у людей різняться. Хтось не вірить у цей недуг, хтось боїться його, а хтось взагалі каже, що не чув про ковід. Що то, я не знаю. Чого тут у Виноградові не є? Я ще не чула, аби кось помер чи похоронили. Я не чула. Проте дехто все ж почав вірити в коронавірус, коли побачив, як важко люди можуть переносити це захворювання. Хворіла сестра моя, дуже тяжко. В Хуцькому районі. Та, ну, але є багато людей, так що й приписують. Але там дуже була хвора. Каже, що це така хвороба важка, що вона дуже важко пережила. Так що відтоді я почала якось вірити. Ну, та думаю, весь світ, та не, але щось є. Звісно, що вірю, бо він є, коронавірус, є. Треба берегтися, треба маски надівати, і так, як положено, як лікар говорить, одного і до одного на півтора метра, особливо ти, якщо знаходишся у магазинах. Маски, рукавички та дотримання дистанції – найпростіші та найнеобхідніші засоби безпеки у час пандемії. Проте і їх людям поки що не зовсім вдається дотримуватися. Не дуже, не всі. Не всі. Тим паче молодь. А чому? Вони не вірять. А вже ми, старики, ми віримо. Ми віримо, що він є, і треба берегтися, а молодь не вірить. От тоді, коли спочатку дотрималися, ми всі, навіть я, ми нікуди не виходила з хати, нічого, так як, а тепер якось вже чи надоїло, чи я не знаю чого, так. Я йду в магазин, заходжу в масці, ну, люди без масок, без нічого. Ну, на свіжому повітрі така справа, так, треба трохи берегтися. Взагалі в аптеку, подивися, перше, що в аптеку, навіть персонал. Без масок. Отак.
Якщо говорити про те, чи варто посилювати карантинні обмеження, то виноградівці вважають, що краще просто посилити контроль над дотриманням вже існуючих обмежень та заходів безпеки. Від початку пандемії в Україні занедужало майже 55 тисяч людей. За останню добу до цієї статистики додалися ще 638 нових випадків інфікування. Найбільше у Львівській області, у столиці та на Закарпатті. Із позитиву, у шести областях за минулу добу не виявили жодного нового випадку коронавірусу. Це Сумська, Полтавська, Запорізька, Херсонська, Кіровоградська та Житомирська області. В умовах вимушеного карантину на тлі епідемії коронавірусу українські школярі і студенти протягом 3 місяців навчалися дистанційно. Були сподівання, що новий навчальний рік розпочнеться традиційно, але враховуючи швидкість поширення інфекції, наразі невідомо, чи 1 вересня діти підуть до школи. Що про це кажуть у МОЗ України та як ставляться до онлайн-освіти Закарпатті – дивіться далі. Ми хочемо, щоб наші діти повернулися до звичайного режиму навчання, особливо 1 вересня, коли діти йдуть в перші класи. Але COVID-19 вносить свої корективи, тому зараз в умовах адаптивного карантину розробляємо механізми і правила, в який спосіб наші діти будуть навчатися. Також розглядається варіант змішаного навчання. Про це повідомив очільник МОЗ Максим Степанов під час брифінгу 10 липня. Наші журналісти поцікавились, як ставляться закарпатці до думки про те, що навчальний рік 2021 може розпочатися дистанційно. Отрицательно. Ну, потому что от обучения ничего не останется. Дети должны получать социальный контакт и общение между собой и с учителем. При дистанционном обучении нет ничего, обучение в том числе. Мы все социальные на сегодняшний день, а это полностью нас возвращает, я не знаю, в 19-20 век в лучшем случае. Погано. Ну, думаю, що діти... Ну, вони не прилягають стільки зусиль до дистанційного навчання, як до в школі. Ну, по-любому, в школі то є в школі. І, ну, вони більш зосереджені, вони більше слухають, то вони там компанією, групою сидять, ну, цілим класом. В будь-якому випадку то є більше увага до навчання, ніж то вони вдома, вдома обстановка домашня, я думаю, що то не то. Негативно. Тому що то не учоба. Хтось підказує. Діти не підготовлені. Я думаю, що має бути все так, як і було сторіччями. Сидіти за партами, улибатися, відповідати, читати. Бо основна маса батьків, я не знаю онлайн. 83 роки, я не знаю онлайн, комп'ютер, інтернет. Я знаю натуральну, практичну життя. На 90% все лягло на плечі батьків. Повністю все. Это самое основное. То есть и тот материал, который должны дети изучать, проходить. Ну, то есть, если родители могут объяснить хорошо, нет, ну, все, собственно. Дети на 3 месяца, я считаю, в отношении обучения ушли назад, а не вперед. Мені здається, взагалі нереально 1-2 класи дистанційно навчати. Я знаю вчителів, наприклад, в 13-й школі, які багато часу проводили, навчаючи діток першокласників. Кілька разів на день виходили з ними на зв'язок, застосовували всі ті новітні форми роботи. Але потрібно, щоб мама тоді була вдома, щоб контролювала все це. Дитина не може сама підключитися, вийти, зайти. Це ще все дуже складно. Це не для початкових класів, це точно. Закарпатці одноголосно проти онлайн-навчання і вбачають у такій формі організації освітнього процесу виключно недоліки. Однак епідемія коронавірусу і вимушений карантин – це сьогоднішні реалії. І аби убезпечити дитинство України, влада змушена приймати відповідні міри. Зокрема, 15 липня на черговому брифінгу міністр охорони здоров'я України Максим Степанов повідомив, що наразі розробляють рекомендації, за якими діти будуть навчатися з 1 вересня, серед яких перед початком роботи закладу усім працівникам вимірюватимуть температуру. Дітям мірятимуть температуру перед входом в заклад. Працівники і діти з температурою вищою за 37,2 не допускатимуться в заклад. Батьки, які приводять дитину у заклад, матимуть користуватися масками. Заклади мають бути оснащені антисептиками. Діти користуватимуться ними виключно під наглядом вихователя. Максим Степанов додав, що все інше буде розроблено на наступному тижні, аби всі заздалегідь знали, в який спосіб будуть навчатися діти, а також щоб власники освітніх закладів мали достатньо часу і могли підготуватися до нового навчального року.
Угорщина посилює вимоги в'їзду для українців для запобігання поширенню коронавірусу. Нові правила перетину кордонів діятимуть від 15 липня. Як пояснили у нашому посольстві, відтепер право потрапити до Угорщини мають лише громадяни України, які є членами родин угорських громадян, мають дозвіл на тимчасове або постійне проживання. Також ті, хто прибувають з країн із низьким та середнім рівнем розповсюдження коронавірусу. У межах 30-кілометрової зони від кордону перебувати можна до 24 годин. В усіх інших випадках потрібен спеціальний дозвіл від угорської поліції. Для транзиту можна використовувати винятково пункти пропуску Тиса та Лужанка. Закарпатська митниця склала за півроку протоколів про порушення на 171 мільйон гривень. Як йдеться на сайті Закарпатської митниці Держмитслужби, за перше півріччя 2020 року посадові особи Закарпатської митниці склали 839 протоколів про порушення митних правил. Найбільш характерними в зоні діяльності митниці є порушення громадянами термінів доставлення транспортних засобів, недекларування товарів транспортних засобів, перевищення строку тимчасового ввезення або тимчасового вивезення товарів, переміщення товарів через митний кордон України з приховуванням від митного контролю. Упродовж перших 6 місяців запроваджено 745 таких справ, що становить понад 88% від загальної кількості виявлених правопорушень. Забезпечення громадської безпеки шляхом співпраці правоохоронних органів та використання передових систем відеоспостереження в Ужгороді та Сату-Маре. Грантовий проект презентували в Ужгороді у сесійній залі міської ради. До кінця 2020 року встановлять сучасні відеокамери та облаштують у місті моніторинговий ситуативний центр за європейські кошти. Левова частка робіт фінансується румунською стороною, решта співфінансується з місцевого бюджету. Що це дасть ужгородцям та коли запрацює система, розкаже Ірина Ковальчук. 20 сучасних камер відеоспостереження, які дозволяють розпізнавати обличчя, номерні знаки тощо, розмістять у найбільш небезпечних частинах Ужгорода та облаштують моніторинговий ситуативний центр у міській раді до кінця 2020 року. Це мета реалізації проекту «Безпечні міста. Забезпечення громадської безпеки шляхом співпраці правоохоронних органів та використання передових систем відеоспостереження в Ужгороді та Сату-Маре». Де буде зведена вся інформація з усіх відеокамер нашого міста, де в нас буде можливість в реальному часі відслідковувати, що робиться в місті, перебуваючи у цьому ситуаційному центрі. Будуть великі монітори, будуть сотні камер виведені на ці монітори, і працівник муніципальної варти, як можливо в інших містах, є чергують також працівники патрульної поліції, працівники служби з надзвичайних ситуацій, і можна давати команди, вказівки оперативним підрозділам, де якісь є, значить, ну, чи порушення правил дорожнього руху, чи якісь там порушення правил громадської безпеки, чи щось інше, відслідковувати. Це допоможе правоохоронцям пришвидшити розкриття злочинів, а також слугуватиме профілактиці злочинності у місті. У планах обмін досвідом між фахівцями міст Сату-Мари і Ужгорода. Доступ до цієї системи мають правоохоронні органи. Ми не маємо доступу, ми можемо в плані просто монітору тестування, чи працює ця система. Тому це дуже важливо. Кажу, це для водіїв, для потенційних порушників важливо, що ви не знаєте, але за вами ці камери слідкують. І тому будьте обережні і уважні. 130 відеокамер, з них 30 для розпізнавання номерних знаків, 90 оглядових, решта від підприємців. Наразі підключені до програми «Безпечне місто». Ще понад 500 відеокамер в особистому користуванні власників бізнесу. В нас є карта. На карті розміщені йдуть камери. Тобто там є оглядові, як оглядові камери, так і на розпізнавання облич і на розпізнавання номерних знаків. Якщо є якийсь автомобіль, який знаходиться в угоні, правоохоронні органи можуть поставити в чорний список цей автомобіль. Якщо він по карті десь проїжджає, тобто зразу буде сигналізування і буде виходити фотографія, яка де приїхало і в якому місці приїхало. До нас приходять запити, звернення кожного дня, і дуже багато справ розкрили завдяки цим камерам. А саме в аналітиці на розпізнавання номерних знаків дуже багато справ розкрилося. Сама поліція дуже користується цією програмою і зазначила те, що у них розкриття десь на відсотків 20-30 ось збільшилось і покращилося. Тому що оскільки камери вже майже на всіх основних перехрестях, розв'язках і в'їздах, виїздах з міста вже перекритилося ось ці місця. І поліції набагато легше.
Майже 110 тисяч євро – загальна вартість грантового проекту. Левова частка коштів за рахунок румунської сторони. 10%, а це 60 тисяч 650 євро – співфінансування з міського бюджету. Жителі селища Чинодієво, що на Мукачівщині, обурюються, що населений пункт занепадає. Тут закрили безліч підприємств, розважальні заклади, оздоровчий комплекс, державні установи. Чи не найбільше гнітить місцевих відсутність залізничного сполучення? Станція Чинодієво тут закрита вже близько 8 років. Чинодієво занепадає, стверджують місцеві жителі з огляду на закриття у селищі багатьох підприємств, закладів та установ. Обурені та розчаровані розповідають, раніше процвітаючий населений пункт наразі на межі відриву від цивілізації. Мали ЖД вокзал, який закритий, особливо Чинодієво, що кілька у нас є навколишніх сіл, як закривали лісокомбінат, повністю розібраний, як кінотеатр закритий, як садик закритий, так і ставало точно закриватися санаторії. А як це розвиває? Щось розвивається захворювання, більше не чого? Приватбанка не є, ви розумієте? Мені треба було відкрити карточку. Я відкрила карточку Приватбанку. Я пішла, перевела пенсію на пошту, бо я знав, що я дві поштарки принесе додому. У нас немає банкомату. Чи не найбільш обурливим для місцевих є закриття у селищі залізничної станції Чинодієво. Люди розповідають, раніше нею активно користувалися і можна було електричкою, швидко і без зайвих зусиль дібратись до іншого міста. Наразі ж змушені пішки чи на велосипеді долати по кілька десят кілометрів в день, аби потрапити на роботу чи навчання. Єдина станція Чинодієво закрита, колія розібрана. От найбуде в Чинодієва аж до Львова. Закритий ЖД вокзал об'яснявуть, що вони всядуся звертали про допомогу відкрити. І мотивували тим, що люди не беруть білети на ЖД вокзалі. Каса закрита, ЖД вокзал закритий. Добиратися практично із чужих сіл побічних до нас немає вже ніяким проїздом. Транспортом ніяким не є. Тим більше, що швидкі поїзди, навіть які в нас зупиняли, не зупиняються. Я вважаю, що неправильно було закривати станцію, тому що тут багато є вузлів. Тут і Карпат. Ну, в Карпатах є своя зупинка, але тут і Синяк, санаторій Синяк. Ну, я пам'ятаю, що там завжди була станція. Ще, я пам'ятаю, відновили, були колію для електрички. Повністю ремонт, капітальний ремонт. Потім дивлюсь, електричка одною стороною їде. Ми так раз їхали з мамою, були. Дивлюсь, нема, станції нема зовсім. Самі внук учиться у Свалярському у технікумі тому. Ну як це він буде добирати? І ну єдине, що йшов електричку. А електричка не ходить, поїзд не стає, той не стає і у Карпатах. Хоч би у Карпатах вставав у Чинодієві, у Чинодієва йде. Ну тут катастрофа. Ви розумієте, Свалява у Мукачево обрізана от і до. Обрізана от і до. Ви розумієте, людям треба. В інтернеті дивлюся, чому. А багато що Укрзалізниця мотивує, що не рентабельно, збитково. Дивишся на зарплати деяких чиновників Укрзалізниці, дивуєшся, на яких збитки такі зарплати. Підтримка необхідна і на інших рівнях. Трудяться, роблять наші депутати, наші районні депутати, селищні депутати. Ну, а далі самі знаєте як. Тож і справді незрозуміло, чому такий великий населений пункт Мукачівщини на межі занепаду. Адже в нього немалий туристичний потенціал. Чого тільки вартий замок Сент-Міклош, який є справжньою родзинкою Закарпаття. Однак відсутність багатьох комунікацій у Чинодієві і залізничного сполучення, зокрема, може стати перепоною для пізнання архітектурної пам'ятки багатьом охочим туристам. Шахраї телефонують і надсилають смс закарпатцям від імені податківців і вимагають гроші. В головному управлінні Державної податкової служби у Закарпатській області повідомляють, що невідомі особи надсилають текстові повідомлення з телефонного номеру 8095-444-6766, представляючись начальником Мукачівського управління ГУД ПС у Закарпатській області Романом Луником, і просять перерахувати кошти на банківську карту. ДПС просять громадян бути уважними та обережними, а при отриманні дзвінків та смс від шахраїв звертатися до правоохоронців за номером телефону 102. Проти колишніх працівників акціонерного товариства «Закарпатгаз» порушено кримінальну справу через масове втручання у газові лічильники в 3 районах Закарпаття. Передували цьому співпраці з правоохоронними органами працівників відділу економічної безпеки підприємства. В результаті встановлено, що ці особи проводили несанкціоноване втручання у роботу газових лічильників в помешканнях громадян та на об'єктах установ різної форми власності. Через це компанії наносилися збитки у великих розмірах. За попередніми підрахунками, вони
становлять понад 6 мільйонів гривень. Діяла група на території Виноградівського, Єршавського та Хуського районів. Кілька днів тому у всіх фігурантів справи проведено обшуки за місцем проживання. Під час них виявлено спеціальне обладнання, за допомогою якого вони втручалися у роботу лічильників та інших спецприладів і підробляли заводські пломби на них, а також дублікати лічильники. Крім того, виявлено значні суми готівки в національній та іноземній валютах. Верховна Рада спростила життя фізичним особам-підприємцям. Підтримали законопроекти народні депутати від Закарпаття Василь Петьовка, Роберт Горват та Владислав Поляк. Законопроект розроблений, щоб спростити податковий обіг, зменшити кількість паперів та скасувати ряд вимог, які стали вже неактуальними. У результаті були усунуті положення, що ускладнювали та уповільнювали процес роботи з електронним кабінетом. Ще одним нововведенням закону є виключення з переліку електронного кабінету платника податків функції, пов'язаної зі здійсненням митної діяльності, що обумовлено розділенням податкової та митної служб України. Вище зазначені недоліки ускладнювали взаємодію бізнесу з контролюючими органами та суперечили програмі діяльності Кабміну у частині зменшення витрат та часу платників податків на податкове адміністрування та зменшення кількості судових справ у податкових спорах. У попередніх випусках ми вже повідомляли про невтішну ситуацію зі сміттям на Рахівщині і спроби місцевих жителів врятувати район від сміттєвого колапсу. Одна з них – відкриття пункту прийому вторсировини у Ясіня, де всі жителі населених пунктів Ясінянського Куща можуть здати на переробку пластик, скло та поліетилен. Нещодавно одна з угорських громадських організацій зібрала кошти для купівлі автомобіля, за допомогою якого з дворогосподарств тепер забирають відсортоване сміття. Більше дивіться у сюжеті далі. Угорці не перший рік нарікають на закарпатське сміття, яке несуть до них наші річки. Схоже, штрафи на Україну не діють, а тому вони підтримують ініціативних краян, які також прагнуть вирішити цю проблему. 8 липня президенту України Володимиру Зеленському надійшов офіційний лист від угорського гаранта Яноша Адера. В ньому йшлося про неспроможність угорської сторони впоратися з тонами непотребу, які несуть до них наші водойми. Ця проблема не нова, а причина банальна. Люди скидають сміття в річки свідомо. Адже у багатьох населених пунктах області до сьогодні не налагоджено централізоване вивезення сміття. Разом з тим є люди, які намагаються вирішити цю проблему. Ми вже розповідали про жителя Ясіня Бейлу Франца, який організував збір вторсировини з усього Ясінянського Куща. Тепер він має для цього ще й автомобілі. Допомогли угорці. Зустрівся я з організацією, така є в Угорщині Петкупа, котра очищає там в Угорщині річку Теса. Я теж їздив туди, допомагаю там очищати. І вони приїхали сюди і подивилися, що я тут роблю. І подивилися, що дійсно в складних условіях, на старенькому УАЗі я то збираю. І рішили вони мені зібрати кошти для придбання нового автомобіля, щоб я мобільніше і швидше міг це все робити тут, щоб менше сміття потрапляло у річку Тесу. Кошти збирали пересічні громадяни Угорщини, яким, очевидно, закарпатське сміття вже не сила терпіти. Вони в шоці, вони просто здивовані, не можуть зрозуміти, що чому так. І зате вони роблять все, щоб менше сміття було тут. Протягом тижня пан Бейла збирає з двору господарств відсортоване сміття. На таку ініціативу відгукується чимало підприємців, адже для них питання утилізації відходів також дуже актуальне. Цілий тиждень збираю по населенню. Це не тільки Ясіня, не тільки підприємці. Це Чорна Теса, Лазищина, Кваси і включно Дрегобрат. Тепер якраз звезли мені машину теж з Дрегобрата матеріалу. Тут її за цілий тиждень сортуємо і в кінця тижня, в п'ятницю, вивожу її на переробні заводи. Це у Франківськ, Тернопіль, Хуст. Наразі у планах екоактивіста не лише збір вторсировини, а й просвітницька діяльність. Щойно закінчиться карантин і діти повернуться до шкіл, планує звертатися до адміністрації навчальних закладів з пропозицією практичних навчань місцевих дітлахів. Адже, як показує практика, формувати екологічну культуру треба з дитинства. Окрім того, 25 липня тут, на березі Тиси, в Ясіня проведуть суботник, до якого запрошують долучитися всіх небайдужих. Добігає кінця випуск програми «Час» і вже завтра дізнавайтеся про таке. Можливі рішення – засідання сесії, відпочинок з користю, табір для школярів.
Такими були новини цього дня. У студії працювала Світлана Бубоська. Випуск підготували мої колеги. Повтор програми шукайте на сайті телеканалу М-Студіо. Посилання ви бачите на своєму екрані. Дякую за увагу, приємного вечора і тільки хороших звісток. Бувайте!